дописався ректора Почаївської семінарії Української православної церкви Московського патріархату оштрафували за допис у соцмережах. Чоловік з анонімного акаунта у Фейсбуці поширював думки, які розпалюють релігійну ворожнечу. Дописами московського попа Служба безпеки України зацікавилася ще рік тому. У грудні минулого року СБУ оголосила йому підозру за антиукраїнську діяльність. Архієпископ поширював через соцмережі дописи, якими принижував національну честь та гідність українців. Для підготовки своїх публікацій він користувався наративами російських пропагандистів. Як відомо, із рішення суду ректор Почаївської семінарії заплатить 8,5 тисяч гривень штрафу. Архієпископ Йовас Макоу співпрацював зі слідством та уклав угоду про винуватість. Відтак отримав несуворе покарання. Окрім штрафу, священик повинен заплатити 9 тисяч гривень за проведені лінгвістичні експертизи. Вирок наразі не набрав законної сили, його можна оскаржити в апеляційному суді.